Чи даєте інтерв'ю не під тиском, ніхто вас не змушував? Ні, ніхто не змушував. Добровільно? Добровільно. І чи даєте добро на опублікування цього інтерв'ю в засобах масової інформації, в соцмережах? На вашу карту, по-українськи. Ну, ви не заперечуєте? Ні, не заперечую. Тобто погоджуєтесь, да? Так? Я так розумію, Олександр, що вам зручніше російською говорити, да? Чи українською? Набагато зручніше. Набагато? Ну, якщо вам зручніше говорити російською, то можете говорити російською. Ну, добре. Ви самі звідки? Луганська область. А звідки? Переваський район, поселок Чорнухів. І там проживали, так? Так. Да. Досі. А з якого року ви? 1977-го. О, ми майже однолітки. Ви старші від мене на 4 роки лише. Так? Тобто ми одне покоління фактично. А це сім'я, діти є? Так, да, сім'я, двоє дітей. Скільки років? 23-13. Хлопчик, дівчинка? Оба мальчики. Два хлопця, так? 23-13. А це коли долучилися до незаконних збройних формувань, так званої ЛНР? 19 февраля 2020 року. 20-го добровільно долучились, так? Да? Чому добровільно, в чому причина була? Ну, до цього много поїздив по миру, вирішилося з дому. Ходив як на роботу просто в часті. Все. А яка посада була? Водитель. Чого? Урала. Урала, так? Да? А ви говорите, що до того поїздили по світу, де саме були? По Росії, по Україні много поїздив. Здесь во Львові теж був. А в Львові коли було? 12, 13, 14 рік. 12, 13, 14. До цього часу, так? Да? І там, наприклад, ваша думка про Західну Україну? Ну, яка думка? Нормальні люди живуть нормально, нормальної землі. Такі ж люди, як і везде. Ну, там... Нічого, ніякого негатива я тут не заметив. Обичні люди, такі, як я. Ну, ви коли сюди приїжджали, російською мовою говорили, ні? На Західну Україну. Ну, старався практикувати українську. Але проблем не було, коли російською говорили? Ні, не було, навіть в самому Львові. Ну, тобто, це, що там говорять, там, що притіснення русскоязычних, чи ще щось, це не є проблемою? Ні, абсолютно, ні в магазинах, ні в кафе, ні ніде, ніяких там. А за освіту хто ви самі? Інженер-електрик. Інженер-електрик, так? Да? А типу до 20-го року то чим займалися? Електромонтаж промишлених предприятий. Десь на Україні в основному птицефабрики строїли, поэтому птицефабрики. А тоді, коли доєдналися до так званих цих формувань ЛНР, то скільки вам платили? Ну на той момент 15 тисяч рублів. Это что-то в районі. 5 тисяч гривень зараз? На тот было там по другой курс, это 7,5 тысяч гривен, что такое. Ну, около в районе 7. А это тоді в 20-му, а потом подняли зарплату? Да, немного подняли. Это когда? Я уже не помню, где-то, может, месяцев через 6, 7, 8, я уже не помню еще, что наверняка. А от тоді в 20-му, 21-му роках ходили чутки про повномасштабну? Вообще ничего такого не говорилось. Даже перед самим началом войны никто не разговаривал. А відчуття таке у вас було? Да, некоторые ощущения были. Что будет война, да, велика? Нет, я думал, это будет какое-то обострение на линии боевого соприкосновения, но то, что будет большая война, не могло прийти его никому. А может, кому-то и приходил, но не мне. А де ви взяли полон? Город Рубіжне, Луганська область. А які обставини? Я був ранений в шию, от видно, і в плечо, ну. Кульове поранення, так? Да? Осколочне. Ну, потеряв сознання від потери крові. І очнувся вже в плену. Це під Рубіжне ви коли були? Що можете сказати про Збройні Сили України назагалом? Про, ну, так як вони воюють. Ну так, да, достойне уваження. Я зауважив. Ви не очікували? Ну, такого сопротивлення, вони сопротивляються навіть в безнадіжних ситуаціях, скажімо так. А як думаєте, чому? Ну, чому? Тому що захищають свої дома, свою землю. Тільки це причина. І тому так вони такі міцні, так? Да? Ну да, оказывают достойное сопротивление. Ну, фактически, скажем так, очень много русскоязычных людей. Это те же самые люди, что и мы. Одни и те же люди, одни и те же солдаты. Из одного это лучше тесто. Чего от них еще можно было ожидать? Только это.
Але бачите, вони, типу, за Україну воюють, а ви воюєте. За що ви воювали? За що ми воювали? Ми... От ви особисто, за що ви воювали? Да? От ви сказали, вони, це люди багато російськомовних, що ви з одного і того самого тіста, вони воюють за свою землю. Я поняв у вас вопрос. Я знаходився в армії і виконав приказ. Находясь в армії, нельзя йти проти приказу, ви ж це розумієте. Тільки так. Ну, тобто ви бездумно там перебували? Ну, как бы вам это сказать? Ну, когда ты находишься, носишь погоны, то выбирать тебе не приходится, иначе это будет дезертирство. Вы добровольно носили погоны? Да, добровольно подписал контракт, естественно, добровольно носил погоны. Ну, вы же, типа, пошли в армию, главным мотивом что было? Так званый ЛНР. Гроши? Нет, не деньги. Просто надоело ездить. Хотел уже на старости, так сказать, найти покой, доработать на пенсии и все. Так и старость? 87-й рік. Ну, 44 роки. 45. Ви себе відчуваєте вже старим? Ну, якщо з 20 лет займатися тим, що у мене син старший 23 роки, я так і не зрозумів, коли він виріс. Понимаєте, у мене постійно нет дома. А це розположення частини, у нас, щоб ви розуміли, там роботи як такової нет. Розположення частини в 20 минутах ходьби від дома. Ну, тобто ви вірили в те, що коли ви доєднаєтеся типу до так званої ЛНР, ви знайдете спокій, да, на кінець життя? Не покой на конец жизни, а просто... Ну, возможно, это у вас так звучит, да? Возможно быть дома, понимаете, рядом с домом. Не ехать опять куда-то за 3-9 земель как минимум на год, а то на полгода это минимум. А просто быть дома каждый день с семьей, понимаете? Mm-hmm. Какой возможности раньше не имели. А вы не думали, например, там вывести семью? Чи у вас типа специальность, я думаю, что вы бы нашли работу? Ну, как бы вам сказать. Во-первых, у меня были родители на тот момент. Сейчас они умерли. Угу. Нетранспортабельные. А во-вторых, у жены тоже родители уже под 80 лет. Куда их везти? Их бросить я не мог. Дом, в котором я вырос, я не мог бросить. Родительский дом, в конце концов. Угу. А сын 23 года, он мобилизованный такой? Вот на данный момент я не могу готов ответить на этот вопрос. Надеюсь, что нет, но я не знаю ответа. А мы будем мобилизованными, да? Я не знаю. Угу. Я надеюсь, что нет, но связи с ним я давно не имею. Угу. Ну. А про 2014 рік, да? Ну, це ж фактично почалася війна. Зараз повномасштабна, 24 лютого, а тоді 2014 рік. А що ви думаєте про ці всі події, які були? Ну, на той момент я був тут, на Західній Україні. Угу. Коли я приїхав туди, як такових бойових дій не відбулося вже. Це потім вже Чернухина, Дебальцево почалися бойові дії. А коли повернулися? Під Новий рік, 2015. Аж в 2015 році, так? Да? Да? І ну, взагалі, що думаєте про цю ситуацію 2014 року? Ну, кому-то було вигідно стравити два народи. Які два народи? Русські і українські. Тобто це стравлено два народи, так? Да? Так. Да. А кому, на вашу думку? Ну, кому вигідно? Кому-то вигідно. Ну, ви ж знаєте, хто це? Ну, хто? Ну, скажімо так, вони знаходяться далеко від цього. Це інший континент? Так. Да. Сполучені Штати Америки? Так. Да. Правильно? Тобто, а Штатам для чого стравлювати Україну, Росію? Ваша думка, да. Нікому, як вам сказати, як славяне неінтересні були Гітлеру, так славяне неінтересні Америки. Чим більше, чим хуже нам, українцям, росіянам, тим краще. А в чому, типу, їм, ну, я стараюся зрозуміти, в чому краще, типу, американцям, якщо гірше там Росії і Україні? Ну, например, Россия – это явно сейчас противник США, как и Китай, правильно? Чем хуже противник, тем лучше вам. А в чем, типу, Россия – противник Соединенных Штатов Америки? Вот в чем? В геополитическом плане. Ну, это всю жизнь было. Ну, хорошо. Ну, да, де, наприклад, там, ну, коли ми говоримо там про геополітику, ну, геополітика – це ж економіка, озброєння і так далі, і п'яте, і десяте. Абсолютно. Да? Ну, от, чим, типу, Росія б'є противником Сполучених Штатів Америки? А в уставі НАТО що написано? Даже не противник, невероятний противник, а враг. Это Росія і Китай. А ну, в чому? Ну, я розумію, ну, враг. Ну, тобто, це ж загальне визначення, да, ворог? Ну, я думаю, они с ужасом воспринимают те времена, когда был Советский Союз. И это была, ну, как минимум, вторая глобальная империя. После этого началось что? Однополярный мир США. И сейчас, мое чисто мнение, не допустить Америке появления другого какого-то такого игрока, такого же уровня, как
Они сами. Він так він є. Ну, вони про нього говорять, він є. Цей гравець же є. Хто? Китай? Ні, що не дотягує. Росія треба зробити все, щоб її не дотягнуло. Ну, як, ну, типу, коли брати геополітично, да, коли ми говоримо про геополітику, є Сполучені Штати Америки, є Китай. Значить, на даний момент... А Росія... На да, даний цей, момент так... у Китаї ще нет ядерної тріади. Хоча чисто в воєнному сенсі воно не дотягує до уровня. Ну, вони не дотягують, так, Китай не дотягує. Але, ну, тобто ви вважаєте, що Росія є потужніша, ніж Китай? Ні, я так не сказав. Я сказав, що не дати їй можливості зайняти цю нішу. Просто ослабити все. Хорошо, ну, Росія має ядер і далі? Економіка. Не дати розвитися економіки. Якої економіки? Російської. Ну, вона потужна? Ні. Вона ж виборює. А хто не дає розвинутися, типу, російській економіці? Ну, на даний момент, що наложили на Росію? Санкції, правильно? Ні, ну це зараз, да, грубо кажучи. Ну, санкції великі. А до того, типу, Росія мала потужну економіку? Ні, не мала. Ну, а проблема в чому була? Іметь потужну економіку. Ну, типу, да, от Росія чому не зробила потужну економіку? Тут їй не дали времени. Ще з 13-го року, 1913-го року, їй теж не дали. Втягнули в першу. З 13-го року? В Першу світову війну. Зараз втягнули в другу війну. Ви самі, ну, тобто, ви є прихильником Радянського Союзу, правильно я розумію? Ну, я не бачив в ньому нічого плохого. І то, що Україна була частиною Радянського Союзу, ну, також, типу, нормально було. Ну, якщо це було нормально самому українському народу, то чому це повинно було мені визивати якісь? У нас на Востокі, да. Я розумію, тут, на Западній Україні, як сказати, насильно в 39-му році присоєднені до Радянського Союзу, правильно? А Донбас і Центральна, і Южна Україна абсолютно спокійно до цього відносилися. А тільки Західна типу проти була, так? Да? Ну, в 39-му. Ну, а, наприклад, взяти там, ну, Голодомор, вам про щось говорить? Да, так. Де найбільше людей загинуло? На той момент на Україні, в Северному Казахстані. Ну, де саме в Україні? На востокі України. І на юге. А винен хто в цьому всьому був? Ну, так сразу не скажу, що виноват. Ведь виновата була совєтська система. А совєтську систему хто очолював? Йосиф Іссаріонович Сталін. Ну, вам подобалось там, наприклад, так, як типу, він керував? Ні, методи я його, звісно, не одобряю. Слишком много крові пролилось. Чересчур много. Ну, але, типу, ну, тобто, говорять про різні цифри, називають, що загинули тоді люди від Голодомору. Тогда не только от Голодомора, по всему Советскому Союзу. Это я никоим образом не одобряю эту политику. Ну мы же, я когда говорил, что ничего видел плохого в Советском Союзе, я имею в виду поздний Советский Союз. Окей, давайте повернемся. Ви типу говорите, що, наприклад, два народи стравили, ви сказали там Сполучені Штати Америки і так далі, да? Давайте я вам задам вопрос. Как ви думаєте, это выгодна эта война Украине? Ця війна чи вигідна Україні? Так. Ні. А Росії? А Росії? А Росії? Так. Ідеологічно, ну, вони типу не визнають українців, що є така нація. Ну, ви себе яким відчуваєте? Ну, добре, поясніть мені термін денацифікація. Що це означає? Ні, це я так і не зрозумів. Що таке денацифікація? Ну, це з гаслом денацифікації йшли сюди. Тобто, грубо кажучи, за логікою росіян перед вами сидить нацист. Почему? Нет. Не, ну вони денацифікувати сюди прийшли. Ну, це формально. Хорошо, тоді, ну, назвіть мені причину війни, ну, якщо не денацифікація, то що росіяни хочуть? Я сам не знаю. На этот вопрос у мене нет ответа. Ну, так ви говорите, що стравили два народи. Ну, тобто, грубо кажучи, ну, росіяни мають щось хотіти. Ціль того, що росіяни напали типу на Україну. Я же не сказал власти, я сказал два народа. Я имел в виду, когда это выгодно украинцам, я имел в виду простых украинцев. Так точно и простым русским. Я просто стараюсь зрозуміти, війна, вона не вигідна Україні, так? Україна зараз втратила території, да? Вона не є винною, тому вона втратила територію в 14-му році. Да. І хто винен в 14-му році, що Україна втратила території? Ну, фактически виходить, що вони були присоєдені до Росії, такі, як Крим, так? Да? Хто винен? Втрата Криму. Хто винен, що Україна втратила Крим? Ну, я, моє мнение, це Росія, звісно. Росія, ну, да? Тому що вона присоєднила к себе, естественно, що... Ну, типу, ну, Советський Союз, так як ви розказуєте, да? Грубо кажучи, всім було хорошо. Для чого забирати Крим? Ну, Советського Союзу вже не було.
Ні, ну ви говорите, що стравили два народи, да, умовно, ну, грубо кажучи, давайте підемо в руслі вашої логіки. Да? Два братських народи хто-то стравив. Да. Що, типу, ну, Крим, щоб Путін забрав, його потолкнули Сполучені Штати Америки, чек, ну, я не розумію. Ну, по крайній мірі, вони здорово цьому і не сопротивлялись. Хто? Ну, хто? Мирова спільнота, так називаємо. А потрібно було сопротивлятися? Звісно. Треба було воювати за Крим. Я не маю в виду русських. От мирової спільноти треба було якось отреагувати. Так вона реагувала, санкції і так далі. А що, ну, а як би мирова спільнота мала відреагувати? Візьмемо 38-й рік. Мюнхенська річ, зговор, Чехословакію віддали на Гітлеру на розтерзання. Це якимось образом його встановило. Так ми зараз говоримо про те, про товариші. Я теж саме і говорю. Ну, грубо кажучи, так виходить, що Крим віддали на розтерзання новому Гітлеру, Путіну. Ви опять неправильно мене толкнули. Хорошо, а як? Ну, не нужно было этого делать. Нужно было жестче как-то отстаивать интересы Украины, мировой общественности на тот момент. Не нужно было воевать, нужно было сделать так, чтобы это больше не повторилось. А как? Я не знаю как, но не так мягко, как они отреагировали. Санкции ничего не дали, вы же сами знаете это. Абсолютно ничего. Ну, Путин, вина России, да? Это что сталося с Кримом? Да. Це, що сталося з Донецьком і Луганськом, частиною Донецької і Луганської областей, вона Росії? Місне населення теж виноват, в якомусь образі. У нас, ну, просто не було в них, я так думаю, на то, ну, у нас, скажімо так, другого виходу. Так і вийшло. А, ну, вихід завжди є. Що означає, не було іншого виходу? Тільки поясніть мені. Ну, либо емігрувати, либо прийняти ту власть. Все. От і було два, був виход, да. Ну, тобто, ету власть, ну, грубо кажучи, ця влада, ну, це ж всі ви, да, я пригадую, да, Луганськ, це ж Болотом із Луганська, да? Був тоді початок 2014 року. Я не пам'ятаю того. Хорошо, ну там і... той самий Пушилін, він МММщик, да, там у нього історія була з великим рахунком. А, ну, ви не вірите в те, що, грубо кажучи, суспільство може щось зміняти, да? От джерелом, в Конституції написано, джерелом влади є народ. Ні, ну, у нас ні, тоді там на Донбасі не було ніякого шансу. За нас вирішили вже там. Ну, тобто, ви не вірите, що, грубо кажучи, що місцеве населення могло щось змінити, да? Ні, не вірю. І це, ну... А чому тоді, наприклад, прикордонні області, така як Сумська і Харківська, вони, ну, в них не сталося того, що сталося в Донецькій і Луганській областях? Не знаю, у мене є теж відповідь на цей вопрос. Чому там так не сталося? Чому саме був вибраний Донбас? Я не знаю. Почему что? Был выбран Донбасс для этих целей. Луганская, Донецкая область. Почему? Так же они там тоже пробовали, и в Харьковске, и так далее. Ну, если бы попробовали. Я не готов ответить на этот вопрос, почему там не случилось, потому что я вообще не владею информацией по поводу ни Сумской, ни Харьковской области. Ну, тобто, ви, грубо кажучи, ви говорите, ми зараз розмовляємо, ви говорите, що там, наприклад, два народи стравили Америку. Да, ви пішли... Ну, это моє мнение. Да, це ваша думка, ну, повністю. Тобто ідеологічно ви ні за що не воювали, правильно я розумію? Так, да, ідеології такової мені не було. Але ви воювали проти... У вас український паспорт є? Так. Да. Ви воювали проти своїх співгромадян? Ну, понятне діло, да. Проти. Тобто ви свідомо на це пішли? Ну, у мене також є паспорт Російської Російської Федерації. То тоді коли спрощено роздавали, так? Да? Так. Да. А ким ви себе відчуваєте більше, українцем чи росіянином? Ну, це складний питання на даний момент часу. Я не готов на него ответить. Скорее всего, украинцам, конечно. Скорее всего, украинцам. А чому, скажешь, за все украинцам, например? Ну, потому что я по национальности россиянин. По национальности вы россиянин, так? Вы паспорт згодом приняли після, ну, такого, там, в якому році ви приняли? В 20-му. Коли було спрощено вже все саме, да, типу прийняття російських паспортів? Да. Ви себе відчуваєте українцем, так? От ви зараз на території України. Ви готові тут залишитись? Ні. Чому? Ну, тому що там сім'я. Ну, грубо кажучи, якщо б сім'ю змогли привезти сюди? Ну, там старі батьки, вони вже нікуди не поїдуть. Там дом, я там виріс. Якщо б я хотів щось змінити, переїхати в Росію або на Україну, я б давно вже це зробив. Я ж чому-то цього не зробив. Хоча там жизнь далеко не мёд. А ви там говорите про геополітичні речі, ну, з своєї точки зору, та як вирішити війну? Тільки переговори.
военного решения в этой войне нет. Мы уже все проиграли. И украинцы, и россияне уже проиграли. А якими перемовинами? Вот, например, частина Херсонской области забрана, да? І так, ну, там просунулися в Луганській області, стараються просунутися далі в Донецькій, Києва взяли, да? Большая ядерна держава для вас не було, ну, несподіванкою, що не взяли Київ? Ні, не було неожиданості, що не взяли Київ. Не було. Що не взяли Харків, Київ, що до сих пор не взяли Ніколаїв, Одесу. Ну, частина цих територій, вона окупована, правда? Ну, областей, да. Ну, на даний момент времени я не так. Ну це менше з тим, да? От я, ви говорите, що треба сісти за стіл переговорів. Да. Крові багато, правда? Дуже багато. І для того, щоб не було ще більше, потрібно сидіти. А що українцям робити? Ну, тобто сідати за стіл переговорів, про що домовлятися? Хоча б для початку, це, опять же, моє мнение, для початку прекращення кровопролиття. Хоча б для цього. Ну, а хто наступає? Наступає армія Російської Федерації. Да. Ну, може їм потрібно зупинитися? Ну, тобто вони не проводять тут денацифікації, ви сказали, тоді що вони роблять тут? Для того, щоб вони зупинилися, повинні початися переговори. Про що? Хоча б перемир'я, навіть не мир для початку. Любой путь починається з першого шага. Нужно... Ну добре, буде перемир'я. Ви впевнені, що росіяни, наприклад, не далі не підуть через 3 місяці, 4? Ну, у мене другого немає варіанту. Ну, ви впевнені, що росіяни, от грубо кажучи, да, ми зупиняємо там кровопролиття, і там вони не перегруповуються, не укріплюються і знову йдуть. Ви історію Чечні знаєте? Да. Дві чеченські кампанії. Дві чеченські кампанії, прекрасно, пам'ятаю. Пам'ятаєте їх, так? Да? Так. Да. Як закінчилася перша кампанія? Ну, Хасавюртовським мирним договором. Хто був ініціатором? Єльцин. Росія. Ну, да? Тоді був Джохар Дудай, правильно? Так званий мир Хасавюрта. Чому вони на це пішли? Ну, із-за воєнних поражень. Росіян, так? Да. Що сталося через рік? Вторая чеченська кампанія. Хто наступав? Росіяни наступали. Ну, це ж теж... Росіянам можна вірити після таких речей? А що робити? О, хорошо, ну скажіть мені, що робити? Я вас запитую. Я відповів. Ну, для мене чітко зрозуміло, що Росія напала, Україна обороняється, і в нас просто виходу нема, як допомагати Збройним силам України оборонятися. Я розумію, у вас прекрасно, що у вас немає другого виходу, але це буде дуже велика кров. Дуже велика кров. Ви ж бачите, от в нас зараз тут йде поділ, да? Ви сказали, у вас немає другого виходу, ви себе не ідентифікуєте з Україною. От в розмові ви мені сказали, у вас нету другого виходу. Ви розумієте, я нахожусь в лагері для воєнно-пленних. Для вас, і прежде всього, я представник другої сторони, правильно? Ні, ми зараз тут говоримо, от, наприклад, та от для себе. Я сам родом типу Західної України, я розумію, що чому ми робимо це інтерв'ю з вами, да? От те, що ви думаєте, те, що ви розказуєте, от, наприклад, місцеве населення для мене, да, цих східних областей, я їх бачив лише там. Коли приїхав в 2014 році в Донецьку і Луганську, та, я от, ну, це бачу, як це все відбувалося і так далі. Це, що ви говорите, та, от це є ключом до розуміння багатьох речей, як для мене особисто, як для журналіста. Ну, по мнению, тільки моєму ви не зробите виводи обо всіх. Там, ні, не про вас, не про вас. Скільки людей, скільки мнень. Да, да. Я не говорю там конкретно про вас, да? А от как, чим остановити війну? Любая війна закінчується, в конце концов, переговорами. Любая. Так. Да. Але те, що буде підписано на папері, вирішується на полі бою. Ви самі це розумієте. Ну, якщо готові ще більше крові. Нічого. Хто готові? Всі люди готові. Всі більше крові. І мені покажеться, її достатньо. Ну, почнемо з того, що цю війну не стоїло починати. І як можна швидше можна закінчити. От так. А хто її почав? Ну, ви ж самі знаєте, 24 февраля. Ну, хто почав? Армія Росії вторглась на територію. Так, да, ціль її яка? Якщо не денацифікація і так далі, поясніть, ну ви ж типу, ну дивіться, ну ви ж типу ближче там були всі ці роки. От просто, ну може я чогось не розумію, поясніть ви, яка ціль росіян? Хорошо, ну щоб ви розуміли, коли я узнав об этом, я на той момент знаходився вдома, я плакав, я дійсно плакав. Для мене це був шок. Я, шок, от ця війна для мене була шоком. Да. Я испытал, что действительно... Коли саме ви про це дізналися? 24 числа. Тот же ну, ви плакали, для вас був шок, і ви все одно пішли. Я воєнний. Якщо б я не захотів... У нас за дезертирство від 15 до розстрілу.
Тут мені розказував, що він там в 18-му році, який там сленг, типу, є, пішов на сачі чи на сача, це типу дезертирство. Він пішов, 3 роки його чи 4 не було, потім знову він вернувся, його мобілізували без проблем. Як би вам так це об'яснити? 15-18, типу, і так далі. Так можна було робити, але при об'явленні всеобщої мобілізації, якщо ти не уволен з воїнської частини, то ти дезертир. Угу. А дезертирувати так дуже плохо. Это 15 лет, это минимум, что тебе грозит, и расстрел это как максимум. Плюс еще трусость в глазах товарищей, с которыми служат. Это нехорошо. И война плохо, все плохо. Ну вы же кажете, там трусость, да? Збройні сили України там бояться, чи ні? Ті, що доєдналися до ЛНР, так званого? Не понял вопрос. Чи бояться, да, ЗСУ? Ті, що доєдналися до так званого ЛНР, ви ж кажете, що вони чітко воюють. Збройні сили України добре воюють. Хорошо, я не отрицаю цього. Не бояться, боязнь нет. Уваження є, боязнь нет. Ви розумієте, там на передке зовсім інші відношення. Так, да, я розумію. А от коли там говорити про якісь там переміщення військ і так далі, там ті, що доєднані до так званих ЛНР, ДНР, вони впереді йшли, да, я так розумію, а ззаді росіяни. Ну, дело в том, что я не имел возможности, никак не соприкасался с российскими войсками, как таковыми. Взагалі? Вообще. Единственное, я видел и все. Я только их видел, визуально. Угу. Хорошо. Хочете что сказать? Кому? Ну, на загал. Тобто від себе просто. Да, хочу сказать то же, что уже сказал вам. Эту войну надо прекращать, и прекратить ее только можно. Хотя бы остановить за столом переговоров. Хотя бы остановить, хотя бы на время остановить. Дать людям, мирным людям, принять для себя решение с прифронтовых, с приграничных районов просто выехать, дать им время собраться силами и мыслями, что им делать дальше. Жертвы среди мирного населения — это наибольшее, что меня пугает, и пролитая кровь детей и гражданского населения — это самое худшее, что творится в этой войне. Нужно дать людям время хотя бы принять решение выехать с этих территорий, которые могут быть подвергнуты боевым действиям, как таковым, не обстрелом, а именно оказаться на линии боевого соприкосновения. Вы про Бучу и Ирпень знаете? Скажем так, отрывочно, очень отрывочно. Ну, вы, там же дуже багато, типу, ну, росіяни стояли, так, під Києвом. Ну, я же вам сказал, что... И, ну, просто... Я слышал об этом, но не видел, не читал ничего об этом. Да, вы чули, да, что творили росіяни там, да? Ну, отрывочно, скажем. Ну, да, то ж... Варіант «Остановіть війну». Треба було здатися перед ними чи як? Ну, а це би остановило. А переговори – це здача? А як? Ну, росіяни гвалтують, вбивають цивільне населення. Ну, і далі хід. Ну, просто я хочу, щоб ви розвинули свою думку. Ну, вони вбивали, гвалтували місцеве населення. Вони на сході вбивають, гвалтують. І що, ну, типу, сісти і сказати, ребята, забирайте, бо ви далі, типу, будете йти? Ну, за що винні ці всі цивільні люди? Вони хотіли жити на своїй землі? Да. Яку звати Україна? Да. Правильно? Цю країну звати Україна. Ми інша нація, ніж росіяни. Ну, фактично, да, звісно, українці, білоруси, росіяни – це різні народи, різні нації, звісно. Грузини, болгари і так далі. Ну, тобто виглядає так, ви нас вбиваєте, гвалтуєте і далі? Ну, а друга альтернатива – ще більша крові. Что лучше? Альтернативы нема, чтобы Россия пришла? Ну, это можно достичь только за... Ну, быстрее это будет за столом переговоров. Это мое мнение. Ну, то есть у вас жодно, ну, типа, вы не сказали, Россия, відійдіть, чтобы вы пошли и так далее. Ну, то есть стол переговоров, ну... Ну, этот вопрос можно решить за столом переговоров. Каким образом, на каких условиях, что будет, как это все будет. А что, ну, типа, а что Россия хочет? Тут, ну, просто поясните, что Россия... Если бы я знал на этот вопрос, я бы с удовольствием это сделал. У меня нет ответа на этот вопрос. Что здесь хотите? Тобто, виходить так, ви пішли без розуміння в армію, тому що хотіли спокійної житті, ви не знали, що хотіли росіяни, але приєдналися до них. Ви, грубо кажучи, пішли і діяли акт невідання всього. Ну, нет, нет, невідання всього. Нет, невідання. Вот в этой войне, да, вы правы, я не знал, чего. Але пішли. Какая цель? Да, ну, пішу, пошу. Тобто, грубо кажучи, ну, як амеба. Да ні, почему? Ну, виходить так, з ваших слів?
Ну, у меня не было выбора на тот момент другого. Другого, по-другому я бы поступить не мог. Ну, не мог. Пришлось. Хоть и не хотел, но пришлось.